Добрий день, вітаю на уроці хімії. Ми з вами продовжуємо вивчати основні класи неорганічних сполук. І сьогодні будемо розмовляти про дуже цікаві речовини з гадковою назвою амфотерні. Що це за речовини, чому їх так назвали і які властивості вони мають. Про це наша розмова. Отже, тема нашого уроку хімічні властивості амфотерних оксидів і гідроксидів. І давайте почнемо з назви. Подивіться на зображення на екрані і здогадайтесь, що може пов'язувати всі ці зображення з нашими амфотерними сполуками. Виявляється, що назви всіх цих речей починаються однаково. Дивіться: амфібія жабка, представник земноводних, вона здатна жити і у воді, і на суші, Тобто, мовити, веде подвійне життя. Всюди хід. Машина, яка може поросуватися і по воді, і по суші, так само веде подвійне життя. Амфора, давногрецький сосуд з двома ручками з обох боків. Амфітеатр, давногрецький театр, трибуни якого розташовувалися навколо центральної арени з двох боків. Отже, амфотерні, так само як і всі решта, походять від грецького префікса амфі, що означає по обидва боки навколо. Подвійний, двоякий, двоїстий. Цей термін амфотерність прийшов від грецького слова «амфотері», що означає і той, і інший. Обидва термін цей був запропонований в 19 столітті двома французькими вченими Жозефом Луї Гелюсаком і Луї Жаком Тенаром Його колегою. Вони запропонували амфотерністю називати здатність сполуки виявляти і кислотні, і основні властивості. Отже, давайте більш детально, і щоб краще це зрозуміти, я вам нагадаю мультик, який, мабуть, багато з вас дивилися у дитинстві. Кіт пес, що це була за загадкова істота. Вона поєднувала собі одночасно абсолютні протилежності. З одного боку, кіт, з іншого боку, пес. Так ось наші амфотерні сполуки це кіт пес хімії. А що в нас є в хімії абсолютними протилежності? Правильно, основи і кислоти. Отже, амфотерні властивості. Поєднують собі одночасно і основні властивості, і кислотні властивості. Так, добре, з назвою розібралися. Тепер далі що за сполуки є амфотерними представниками амфотерних сполук є оксиди і гідроксиди металічних елементів. Їх досить багато, але я вам покажу основні головні. Вам треба буде їх запам'ятати. Гляньте, ці елементи утворюють оксиди і відповідні їм гідроксиди. На що треба звернути увагу? Три елементи плюбом хромифером мають в дужках цифри 2 і 3. Я нагадаю, що в дужках ми завжди показуємо значення змінної валентності. Це означає, що тільки в такому значенні валентності ці метали будуть виявляти амфотерні властивості. Якщо значення валентності буде інше, все це будуть не наші, не амфотерні сполуки. А тепер дивимося на формули гідроксидів. І бачимо перед собою основи. А я вам сказала, що амфотерні властивості це і основи і кислоти. Як же основи можуть бути одночасно кислотами? Тут я вам покажу такий фокус. Дивіться, на прикладі цинк гідроксиду. Ми візьмемо зараз, розкриємо дужки і запишемо цю формулу трошечки по-іншому. Пересунемо атоми гідрогену на початок. Що в нас вийшло? Аж -цин 2 цинку, – кислота. був цинк гідроксид. Стала цинкатна кислота. Так само можна зробити, наприклад, з гідроксидом алюмінію. Ми з нього зробимо алюмінатну кислоту, і всі решти гідроксиди ми можемо записати у вигляді кислот. Запам'ятати оцей фокус він нам ще знадобиться. І більш детально ми зупинимося на хімічних властивостях оксидів та гідроксидів цинку та алюмінію. Давайте подивимось дослід. Як буде реагувати цинк-гідроксид на розчин кислоти і на розчин лугу? Ви бачите в стаканчику драглистий осад, це і є нерозчинний цинк-гідроксид. Додамо до цього розчину хлоридну кислоту. Бачимо, осад розчинився, а це ознака хімічного явища. Отже, відбулася реакція між цинк-гідроксидом і хлоридною кислотою. Тепер візьмемо розчин лугу. Що бачимо, знову розчиняється осад. Це означає, що реакція між цинків гідроксидом і логом також відбувається. Ми побачили, що цинк гідроксид може реагувати і з кислотою, і з лугом. Отже, він виявляє амфотерні подвійні властивості. Тепер давайте поглянемо на властивості основні. Тобто, зараз в нас амфотерні оксиди гідроксиди будуть виступати в ролі основи. А коли вони основа, значить, що вони можуть реагувати з усім кислотним. І, звичайно, перший тип реакції це взаємодія з кислотами. Гляньте, завжди афотерні оксиди і гідроксиди при взаємодії з кислотами дадуть сіль і воду. Наприклад, наша реакція, яку ви тільки що бачили, цит-гідроксид плюс хлоридна кислота це реакція нейтралізації і тип цієї реакції обміну. Згадаємо, що катіони. Металу в такій реакції завжди міняються місцями з катіонами гідрогену. Помінялися місцями, утворюється сіль і вода. Тепер на що хочу звернути увагу? Треба завжди правильно записати формулу солі. Для цього треба згадати, яку валентність має кислотний залишок. Складемо формулу солі, згадаємо, що валентність кислотного залишку завжди дорівнює кількості атомів гідрогену в кислоті. В нашій кислоті H-хлор хлор, один атом гідрогену. Отже, валентність хлору буде одиничка. Записуємо над хлором один. Цинк-елемент зі сталою валентністю 2. Отже, правильна формула буде виглядати так: цинк хлор цинк-хлор-2. Називається вона цинк хлорид. І, звичайно, треба урівняти реакцію. Візьмемо інший приклад. Алюміній оксид реагує з сульфатною кислотою. Знову реакція обміну. Гідроген міняється місцями з алюмінієм, утворюється сіль, в склад якої входить алюміній і кислотний залишок від сульфатної кислоти. Дивимось на сульфатну кислоту. В ній два атоми гідрогену, отже, валентність е, сульфатного залишку дорівнює двом алюміній елемент зі сталою валентністю три, ставимо дужки, розставляємо індекси, маємо формулу алюміній 2 со 4 тричі. Називається ця сіль алюміній сульфат. І, звичайно, треба розставити коефіцієнти і урівняти реакцію. Отже, ми побачили основні властивості. І подивилися, що завжди продуктами взаємодії амфотерного оксиду і гідроксиду з кислотою є сіль і вода. Ідемо далі. Наступний тип властивості кислотні. Це буває тоді, коли амфотерні оксиди або гідроксиди зустрічаються з лугами, з основами. Такі реакції можливі за різних умов. Перше це коли луг в розплаві з розплавом лугів. Так само при взаємодії лугу і амфотерного гідроксиду утворюється сіль і вода. Наприклад, натрій гідроксид реагує з алюмінів гідроксидом за нагрівання. Що ми з вами бачимо? Основа плюс основа. Ми знаємо, що основи з основою не реагують. Ми тільки що вчили властивості основ. Але давайте згадаємо, як ми записували наші афотерні гідроксиди. Вони ж одночасно в нас є і кислотами, і основами. А давайте представимо, що наш алюміній гідроксид це алюмінатна кислота. Згадаємо, як вона виглядає. Алюміній гідроксид перегрупували атоми, маємо h 3 алюміній О3. Кислота. Ця кислота має ще іншу формулу, H алюміній О2. Для цього треба від гідрату оксиду алюмінію відняти одну молекулу води. Стало на два атоми гідрогену менше і на один атом оксигену менше. Маємо H алюміній О2. Кислота H3 алюміній О3 називається ортоалюмінатна. Кислота H алюміній О2 називається метаалюмінатна. Давайте запишемо приклад з ортоалюмінатною кислотою. Що ми маємо? Хм, дивіться, це знову. Реакція обміну. Гідроген міняється з натрієм місцями, і ми з легкістю записуємо тепер формулу солі. Натрій катіон цієї солі і алюміній О3 алюмінатний залишок, залишок кислотний. Треба розставити тепер індекси. Згадуємо валентність кислотного залишку дорівнює кількості атомів гідрогену. Гідроген 3, валентність кислотного залишку дорівнює трьом. Що це означає? Що біля символа натрія треба поставити індекс 3. Сіль ця називається натрій. Ортоалюмінат. Натрий 3, алюміній О3. А тепер цю готову сіль ми запишемо в схему нашої реакції і маємо рівняння. Побачили, що натрій-гідроксид реагує з алюмінієм гідроксидом, з утворенням солі і води. Подібно будуть поводитись і оксиди. Цю реакцію записати вже легше, тому що ми дивимося на алюміній оксид і уявляємо його кислотним вже оксидом. А ми знаємо, що кислотному оксиду відповідає кислота, і в е, солі нам треба буде записати просто катіон металу, який є в лузі, і кислотний залишок відповідної кислоти. Давайте з ортоалюмінатною кислотою ми вже. Е, Ортуалюмінатну кислотою ми використали. Давайте тепер запишемо сіль з метаалюмінатною кислотою. Формула такої солі буде натрій алюміній О2. І тут навіть не потрібні індекси, тому що валентність залишку алюміній О2 в метаалюмінатній кислоті дорівнює одиниці. Там один тільки атом гідрогену. Все урівняємо цю реакцію. Так само розставимо коефіцієнти. Все, подивилися на такі властивості. Тепер інша ситуація, коли в нас луг буде в розчині. Це те, що ми бачили з вами в дослід на початку уроку. І тут трошечки по-іншому буде поводитись анамфодерний гідроксид. Буде утворюватись комплексна сіль, такого ми ще не бачили. В принципі, слово комплексний для нас зрозуміло. Ви знаєте, буває торгівельний комплекс. Це коли декілька магазинів об'єднані в один. Або, наприклад, буває комплекс фрав з фізичної культури. Це взяли декілька вправ, об'єднали їх разом. Комплекс на сіль це в принципі те ж саме. Давайте спробуємо записати нашу реакцію. Це буде, до речі, реакція сполучення. Калій гідроксид і цинк – гідроксид реагують між собою, утворюються сіль. Я вам зараз покажу формулу цієї солі, а потім поясню, що там є. Ви бачите складний комплексний йон. Такі йони завжди беруть в квадратні дошки, і всередині записують кислотний залишок. В даному випадку гляньте замість атомів оксигену, які мали бути у нас в цинкатній кислоті. В нас гідроксогрупи, звідки вони взялись? Справа в тому, що реакція у нас в розчині. А в рощині у нас є і вода, в склад якої входить гідроксогрупи, групи, і е, гідроксогрупи від калії гідроксиду, і цингідроксид дуже багато гідроксогруп, тому вони замість оксигену стануть в кислотний залишок. Кількість атомів оксигену в цинкатному залишку – два. Один атом оксигену має валентність два. А ми з вами маємо два атоми гідрогену. Два валентність, ще два валентість, скільки валентних важливостей? Чотири. Отже, наш кислотний залишок, цинк, може об'єднати навколо себе чотири гідроксогрупи. Так це і відбувається. Такий комплексний складний іон має свою назву. Ще раз хочу вам показати, що індекси в, такому, в такій комплексній сполуці ми розставляємо так само, подивились на кількість атомів гідрогену в кислоті, і наш великий кислотний залишок буде так само мати валентність. 2. А тепер давайте назвемо це дуже цікаво. Ну, назва солі завжди починається з назви металу калій. А тепер назву комплексного йону ми починаємо ззаду наперед. І знову з Греції починаємо. Цифри в хімії називають грецькою мовою. Тетра це буде 4, тому назва йону буде починатися со слова з префікса тетра. Далі гідроксогрупи скорочуємо гідроксо і записуємо залишок. Кислотний, цинкатна кислота, залишок буде цинкат. Отже, маємо калій, тетра, гідроксо, цинкат. Складна назва, але, в принципі, зрозуміла. І звичайно, реакцію урівнюємо. Тепер давайте подивимось, як поводяться оксиди в реакціях з розчином лугів. Реакція подібна. Єдине що серед реагентів ви бачите додається вода. Так само утворюється комплексна сіль. Я вам запишу одразу рівняння реакції, і е, для прикладу візьму оксид алюмінію. Наш комплексний йом виглядає так: алюміній ОН OH 6 разів. Чому? Тому що алюміній в даному випадку оточив себе шістьма гідроксогрупами. Називається ця сполука подібно тому, як називалась попередне натрій гекса гідроксоалюмінат. Гекса це означає 6. Тепер давайте поговоримо трошки про як. Оксиди реагують з оксидами. Це завжди реакція сполучення. Немає різниці з кислотним чи з основним оксидом буде взаємодіяти амфотерний оксид. Давайте подивимось Перший приклад: цинк оксид реагує з кислотним оксидом, з оксидом сіліцій О2. Ця реакція відбувається за високих температур, за спікання. І цинк оксид поводиться як основний оксид в даному випадку. Щоб правильно скласти формулу солі. Треба згадати, якій кислоті відповідає оксид со 2 Він відповідає сілікатній кислоті. В цій силікат йон має валентність 2, тому що два атоми гідрогену. Отже, формула солі виглядає так: цинк, сіліций О3. Все і урівняли реакцію. Сіль така називається цинк-сілікат. Якщо цинк оксид буде реагувати з основним оксидом, наприклад, з оксидом кальцію, тоді утвориться сіль. Цинкат, кальцій цинкат, цинк війде в склад кислотного залишку. Тут він е, грає роль кислотного оксиду. Отже, ще раз, амфотерні оксиди при взаємодії з кислотними або основними оксидами завжди дають сіль. Ну і нарешті, останнє про що я хотіла вам сказати: про е, окремі властивості амфотерних гідроксидів. Це Тверді нерощіння водні речовини, і цін вони подібні до нерощинних основ. А нерощінні основи здатні розкладатися за нагрівання. Тому ще одна реакція для амфотерних гідроксидів це термічний розклад. Амфотерний гідроксид за нагрівання розкладається на відповідний амфотерний оксид і на воду. Наприклад, алюміній гідроксид розкладається на алюміній оксид і на воду. Цинк гідроксид розкладається на цинк оксид і на воду. Сьогодні на уроці ми з вами розглянули хімічні властивості амфотерних оксидів і гідроксидів. І той, хто був уважний, той зрозумів, що амфотерними називають оксиди та гідроксиди металічних елементів, які здатні виявляти як основні, так і кислотні властивості. Амфотерні оксиди і амфотерні гідроксиди можуть реагувати кислотами та кислотними оксидами тоді вони виступають в ролі основ. Вони також можуть реагувати із основними оксидами і лугами. В такому випадку вони будуть відіграти роль кислоти. Безпосередньо, афотерні оксиди не реагують ніколи з водою. Це їх особлива властивість. А афотерні гідроксиди здатні розкладатися за нагрівання. На цьому все Бажаю вам успіху у вивченні хімії. Бувайте завжди в доброму гуморі і не хворійте! До побачення!